Практично всі орендарі цих гаражів проживають у цьому будинку. Якщо раніше навіть мови не йшло про те, що в гаражі доведеться залишити, то тепер таке питання постало. Все тому, що стіна, яка прилягає до будинку, знаходиться в аварійному стані. А це, як вважає керівник центру єдиного замовника, який є балансоутримувачем гаражів, недотримання умов договору. Мы увидели здесь из обследования, что фасад, непосредственно фасад здания, находится вот в таком плачевном состоянии. Одним из пунктов договора каждого с центром единого заказчика есть такое условие. Поддерживать, ну я детально не буду зачитывать, поддерживать в нормальном состоянии, производить ремонты за свой счет. Вот. Никто этого в течение длительного периода не выполнял. Водночас орендарі мають ще один договір із Wood Invest Service. Це підприємство, яке повинно утримувати прилеглу до гаражів територію у належному стані. Слід зазначити, що ще у квітні минулого року жителі цього будинку вже писали заяву із проханням відремонтувати стіну, яка прилягає до будинку, оскільки з неї випадають цеглини. Однак ремонту аварійна стіна чекає і досі. Крім того, орендарі наголошують, стіна – це взагалі не їх справа. Было вынесено решение за то, что, ну, чтобы жильцы сделали за свой счет ну, аварийную стену, которая к гаражу никакого отношения не имеет. Один договор с ЖЭКом на аренду, а другой с сервисом на содержание территории и фасада здания Жужмана. Мы ему писали заявление, что он не выполняет свои обязанности. Ответа нету. В договоре там есть, что он делает ремонт полностью фасада и территории прилегающей. А теперь, получается, мы виноваты. Поки сюжет готувався до ефіру, все ж таки вдалося з'ясувати. Аварійна стіна дійсно не відноситься до гаражів, фасади яких мають лагодити орендарі. За словами директора товариства з обмеженою відповідальністю Wood Invest Service Олега Жужмана, роботи з ремонту цієї стіни будуть враховані при формуванні планів на 2013 рік. Орієнтовно відремонтувати аварійну конструкцію планують у літній період за кошти підприємства. Тож, чи відремонтують стіну та чи подовжать тепер орендарям строк оренди, покаже час.